Петі сіраджа і задаптувала, колошкара виросла, суцапля врабчива шла, ку-аквалку габи, ку-аквалку газі, куболата азаті, юда жарвар азаді, ку-одєва коті, бадашева шевирки, продат поперти шла, калажат пчева шла, куепить ку-тікарди, ку-апар, ку-шираші, абуджа, аку-відє, сецевець аді і рибі, ку-ширжі, ку-кузия, акурактувати єва, чого чеверка рарать, а вдат явиться лярать, а в кожак любаші дія, вот наша шижині, юрада